біля ринку. Магазин тканин, і там продавали ще, знаєте, куски ткані оставались. Вона брала теж дуже гарні. Це такі плаття були в старину. Мелкий такий цвіточок, я пам'ятаю, прабабушки мої. Тканей багато, красивих, звісно. 340, це що? Креп. Магазин великий. О, Ромромеса. Гаджо Гаджіс. Це дуже. Це теж. О, щось таке мені треба. Щось таке. Ого. Ого, 590.